У Донецькому державному університеті внутрішніх справ в день відкритих дверей презентували роботу нової кафедри екстремальної та кризової психології. Завідує навчальним відділенням кризовий психолог Андрій Фоменко. Фахівець розказує, з початку повномасштабного вторгнення Росії все більше людей потребують відновлення ментального здоров'я. Запит нашого суспільства на допомогу кваліфікованих психологів постійно зростає, і, на жаль, ця тенденція буде зберігатися наступні, я думаю, навіть можу сказати, десятиліття. Тому всі зараз суспільство в першу чергу зацікавлене у тому, щоб якомога більше фахівців, психологів набули якісну освіту психологічну. Працювати будемо і в області, і поза межами області. Така ідея. Ми маємо бути там, де ми потрібні. Курсанти університету будуть навчатись за спеціальністю юридична психологія в системі силової підтримки суспільства. Курси базуються на практиці майже 10-річної роботи з вразливими категоріями осіб. Ми спеціалізуємося саме на юридичній психології. Тобто ми готуємо таких вже, ми будемо мати на виході таких профайлерів, які дуже достеменно знають такі предмети, як психологія злочинця, психологія потерпілого, тобто жертви, це екстремальна та кризова психологія. На відкриття кафедри були запрошені волонтери та громадські діячі, адже тема психологічної стабільності є суспільно важливою і потребує комплексного підходу. Мені цікава ця тематика, оскільки ми працюємо з постраждалими людьми від війни і документуємо воєнні злочини. І тому багато людей, які з нами мають контакт, вони перебувають саме в таких кризових ситуаціях. І для нас важливо розуміти, хто в Кропивницькому працює з цим питанням. Значна частина людей, які проходять інтерв'ювання, вони всі знаходяться в кризовій ситуації, яким потрібна психологічна допомога. Однак ще багато людей не звертаються за такою допомогою. У нас немає ще такої традиції, практики, її потрібно створювати. Дмитро, курсант першого курсу, розказує про нещодавно пройдені лекції з надання першої психологічної допомоги при гострому стресі. На заході учні опрацювали ізраїльський протокол першої психологічної допомоги. Такі алгоритми необхідні при роботі під час воєнних дій. Проводили лекції, ми проходили тестування, до нас приїжджали люди з міністерства, ми проходили анкети, нам розповідали, що не треба залишати людину в біді, як незвичайні умови проживання, деякі люди можуть це сильно сприймати близько до серця. І якщо самому погано, то йти до психолога. На унікальній для країни кафедрі працюють з десяток фахівців – це кризові психологи практики та військові юристи. Практику курсанти пройдуть на деокупованих та прифронтових територіях. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов. Телевізійні новини CBN.